Ми думаємо, що має бути в сім'ї злагода. Вероніті Стецюк 13. Дівчина – середня дитина у багатодітній родині. Відносимося добре один до одного, стараємося зрозуміти одне одного і підтримати. Старші допомагають младшим, або наоборот. Юлія Черенкова – колишня хмельничанка. 5 років тому вона взяла на виховання з дитбудинку 2 дівчат, а рік тому разом із сестрою створили будинок сімейного типу. Ми самі діти-сироти. І якось не складалося сімейне життя. Працювала соціальним працівником в районі, і тоді була програма, що може взяти не сімейна пара дітей, а особа. І якось так в один момент виникла така ідея. Ти мене називаєш тьоті? І мама. Перше, що ми викреслили із списку, це ніяких імен по батькові. Да? Ми просто представилися їм Оля і Юля. Ми розуміли, що коли немає батьків, коли діти залишаються в цьому світі сам на сам, перший, хто повинен бути поруч, це повинен бути чи брат, чи сестра. Тобто тому ми хотіли двох. Сьогодні у родині Юлії Черенкової та її сестри Ольги 5 дітей. У мене 2 хлопчика, молодших їм 2 рочки і 8 років, і 3 дівчинки, одній 13 і 2 по 15. Про те, що у Ходаківцях Хмельницького району буде створено будинок сімейного типу, громада села знала. Цю ідею підтримали. Ми давно вже знали, що цей будинок купили в наших Ходаківцях. Ми дуже раді. Люди, громада допомагає, обирали тут все, робили. Виховательки такі дуже хороші. І діти зростають такі хороші, нормальні, хороші українські сім'ї. Я тільки за, що таких будинків було побільше. У будинку для сім'ї облаштували простору кухню, 3 спальні, вітальню та 2 ванних кімнати. Будинок для родини Юлії Черенкової придбали за кошти державного бюджету. Коштує помешкання понад 1 мільйон гривень. Будинок був придбаний минулому році за кошти з державного бюджету на суму 1 122 000 гривень площею 112 квадратних метрів. Нині на Хмельниччині функціонує 24 будинки сімейного типу, каже начальник служби в справах дітей в області Ніна Магур, та 131 прийомна сім'я. У нас є банк даних потенційних прийомних батьків, усиновителів, опікунів. Він становить сьогодні 40 осіб. На 2018 рік у нас заплановано створення, придбання і створення 4 будинків сімейного типу, в яких орієнтовно буде влаштовано до 17 дітей. Поки я можу, поки молода, поки Бог дає сили, я планую не залишати цей момент, тому що шкода багато дітей, які лишаються без батьків. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.